На Харківщині невідомі сьогодні паралізували роботу одного з найбільших в Україні державних зернопереробних підприємств Новопокровського комбінату хлібопродуктів. Молодики вдерлися на підприємство, завели свого директора та зачинилися зсередини. Як усе було та чим закінчилося, дивіться далі. Автобуси з молодиками в чорному під'їхали до прохідної Новопокровського хлібокомбінату о 6:30 ранку. З машини вийшли, толпою залетіли на прохідну. Тут чоловік 50, да, не менше. І все. Люди прийшли на роботу, а їх не пускають нікого. Ця жінка показує синець на руці. Її, як і десятки інших співробітників комбінату, на робочі місця не пустили. Це толкнули мене, я ударилася об стіну, не пускали на територію. У силовий спосіб на хлібокомбінат завели нового директора Сергія Самардіна. І це вже третя така спроба. У квітні з наказом фонду держмайна Самардін прийшов на хлібокомбінат у супроводі спецпризначенців. Приказ, ну, собственно говоря, якщо по-простому сказати, написан на колені. Я, як руководитель предприятия, прийшов на нього працювати. Работал, и в апреле месяце я узнаю из приказа, который мне показывают там чуть ли не через стекло, что я в этом приказе уволен, а он назначен. Но фонд держмайна даже не в курсе этого всего. Хто справжній директор, це питання наразі вирішують у суді. Та на рішення суду особи, які називають себе новим керівництвом, чекати не хочуть. На сьогодні йде судебний процес, і ми просили Самардіна. Давайте дождемся решения. Вот коллектив трудовой просил, как бы уже, чтобы не было конфликта, давайте дождемся решения, и тогда уже будем беседовать. Мы намагалися поговорити із новим керівництвом комбінату, яке зачинилося всередині. Лиште, будь ласка, директора. Вони вийдуть сюди? Проте ні через 5, ні через 15 хвилин ніхто не вийшов. А виставлені кордоном поліцейські спецпризначенці пояснили, що просто стежать за порядком. На цей момент у нас тут здійснюються заходи по з'ясуванню обставин, хто є директором цього підприємства. Сьогодні співробітники хлібокомбінату так і не змогли потрапити на свої робочі місця. Я тут працюю 26 років. Такого ще не було. Допомогайте нам, будь ласка. У нас діти, внуки. А от в такому бардакі нам просто от стоять здесь. Это жуть. Это что такое? Это жуть. Директор підприємства Богдан Олександров каже, через блокаду банки вже заморозили рахунки, а робітники не можуть відвантажити продукцію за контрактами. Стоїть 4 чи 5 фур. Це машини, які приїхали під погрузку. Не з міста Харкова. Їх не пускають. Їх просто не пускають грузитися. Завтра у нас повинні, по ідеї, приїхати. Інна Васильівна, у нас завтра вагони. Завтра нам должны приехать вагоны. Это экспортные вагоны, которые едут за границу. То есть я тоже не понимаю, заедут ли они на территорию. Запустять ли їх? Співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко звернувся до фонду держмайна та прем'єр-міністра України із запитами, проханнями розібратися в ситуації навколо одного з найбільших в Україні зернопереробних підприємств. Минулого місяця він відвідував працівників заводу. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область.